Комунальне підприємство «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» впродовж 2023 року відвідало майже 80 тисяч мешканців громади. Попри важкий для країни рік, заклад продовжує надавати якісні послуги та покращувати матеріально-технічну базу. Очільниця закладу Любов Яковчук на посаді лише 4 місяці. Однак прозвітувати та обговорити плани на наступний рік зі своїми колегами вважала за необхідне. Вчасно виплачені заробітні плати, введення електронного документообігу, збільшення довіри та нове обладнання уже оцінили працівники стоматполіклініки. Зміни йдуть до кращого. Знаєте, дуже приємно, я тут працюю вже 29 років в цьому приміщенні, на одному і тому самому місці. І коли приходить молодь, треба їй довіритися. Тому що молодь зараз більше знає. Більше вміє. Може, в нас старших трошки досвіду більше, але в молоді більше знань. Комп'ютеру, різних програм, як це все правильно зробити. Тому мені подобається. Заклад намагається вийти на новий рівень та скласти конкуренцію приватним кабінетам. Окрім того, понад 4 тисячі пацієнтів-пільговиків минулого року звернулись за допомогою. Лікування для них безоплатне. Кошти на це виділяють з бюджету Луцької громади. Підтримати заклад попри реалії сьогодення пообіцяли і цього року. Наша медична установа буде існувати в нашій громаді. Ми намагатимемося допомагати по мірі можливості нашого бюджету. Держава абсолютно змінила підходи до організації захисту країни, і нам доводиться на сьогоднішній день велику кількість коштів витрачати саме на допомогу Збройним силам. Очільниця закладу сподівається, що цього року вдасться поліпшити фінансові здобутки в установі та покращити умови як для пацієнтів, так і працівників. На 2024 рік ми плануємо оновлення матеріально-технічної бази, проводимо зараз тендер на закупівлю стоматологічних установок, також зробили проектно-кошторисну документацію на Степана Бандери дах, ми вже знаємо, що приблизно яка нам сума потрібна, також ми зробили проектно-кошторисну документацію на фойє на Волі і на зуботехнічній лабораторії на Степана Бандери 6. Ми дуже сподіваємось, надіємося, що в 2024 році ми всі свої мрії виконаємо і всі фінансові показники.